Анотаційну дошку Легольгічу розмістили на будинку номер 5 на однойменній вулиці у 2013 році. Житомирянка Олена Галагуза – одна з ініціаторок її встановлення. Вона каже, що такими будинками міська влада повинна опікуватися повсякчас. Тут не лише бізнесові приміщення, але й житлові. Тут мешкають люди. І, безумовно, в них, можливо, немає такої нагоди оплатити ремонт фасаду. Але якщо б дошка була на обліку, і, відповідно, міська рада думала про це наперед і заздалегідь, не згадуючи про наших видатних земляків 1-2 рази в рік, це коли річниця народження чи смерті, то було б зовсім інше питання. Тому що ми говоримо саме про пам'ять на довгі роки. Ніхто його не дивиться, ніхто не цінує нашу історію, нашу традиції, наше місто, нашу Україну. Ніхто не підходить взагалі ніколи. Квіти, як покладуть, вони зразу падають. Перехожі підходять, піднімають. Але я не знаю, як до цього відношення може бути таке. Бачите, зараз дуже багато інших питань. Будинок, на якому встановлена дошка, споруджений у 50-х роках минулого століття. Його обслуговує управляюча компанія «ВЖРЕП номер 5». Головна інженерка компанії Тамара Побережна про проблему знає, але, каже вона, підприємство наразі не має можливості відремонтувати фасад будинку. Люди нам платять там тільки квартплату за мережі внутрішньобудинкові, сантехнічні, і за прибирання прибудинкової території в оплату роботи, які стосуються ремонту будинку, особливо фасаду. У нас немає коштів на ці. Щоб були в нас кошти і працівники, які виконують висотні роботи, ми зробили ремонт фасаду будинку. Ми сьогодні напишемо листи в управляючу компанію «ВЖРЕП номер 5» щодо ситуації з цим будинком, щоб вони його включили до переліку будинків, в яких буде виконано поточний ремонт в цьому році. Леонід Харшан, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.